Дякую, друзі! Дякую, друзі, що ви тут всі зараз герої. Дякую. І ще раз, слава Україні! Повідомляю, що на Бразковому молодець. Проспекту нічого не бачать. Юрій Бондаренко, дякую. Молодець. Юра, це підтвердження. Молодець. Я ближче до ранку буду вам таку більш серйозну інформацію зачитувати, новини, тому що дуже багато таких дійсно реально важливих подій відбувається в світі. Я хочу, щоб ми про це знали. А зараз поки я такі теплі речі зачитую, бо вони мене завжди більше зігрівають. Друге, тікаю з хати на Майдан за 700 кілометрів від Києва. Я Роман з Болехова. Зараз з вами. Ми переможемо. Я у білому шалику. Шановні друзі, за 700 кілометрів відбирається. ML спільно ТВ, собачка. У мене прохання до Q2 повідомити знову ML. Серіал відбувається з тою колоною. Пам'ятаєте, що їхала? Колони Львова і Тернополя прибули до Києва. Майдан, ми вже тут. Колони з Тернополя і Львова прибули до Києва. У мене є пропозиція ще раз спробувати зробити організовані деякі речі. У нас є хороший цей звук є. Пам'ятаєте, ми завжди говоримо Майдан, є, Майдан, є. Якщо я попробую, знаєте, сьогодні зараз тільки зробити було створено, день воно може працювати інституційно добре. Було створено я не знаю, чи мені окремий суб'єкт підходить. Під назвою громадський сектор Майдану. Ну, але нічого. Але або Координаційна рада громадського сектору. Можемо двічі. Давайте перемога. Це завжди. Туди об'єдналися справжні організації, які представляють реальних активістів, двічі, які здатні працювати разом. Давайте, може, зробимо тоді так. Майдан. Є. Певні критерії відбору для організацій та активістів, які запропонували покласти в основу цього об'єднання. Ось, і тому, коли нас написали спільно ТВ, собачка, gmail.com. Це ML спільнобачення. Торонто, будь ласка, нам напишіть, і ми спробуємо зробити з вами телеміст. Я зараз тут склала гарні слова, попробуємо, як це буде. Тускавець, Дрогобич, Львів. І ми після цього говоримо. 4-5 має бути автобус. 3-2-1 разом. Майдан! Розумієте, що? Є! Не здам! Так, ми знаємо, дякую. Вічне! Є! Україна! Є! Єдина! Є! Революція! Є! Еволюція! Є! Перемога! Є! Подобається таке? Все, я буду далі таке творити. Добре, виходь. Я мушу познаходити такі речі, щоб вони одразу нас зорганізували. Один мій знайомий, який довго подорожував за кордоном і не любив бувати в Україні. Він вважав, що ця країна не має перспективи в ближчий період, що має народитися нове покоління. Не зараз, років через 20. Але ви знаєте, коли він теж не прийняв Майдан, він його не зрозумів. Він приїхав десь на день 10. Ми стоїмо тут гордо. І зараз його звідси не виженеш. Стоїмо за свій людина, яка була достатньо цинічна, яка не вірила в людей, не довіряла людьми, людям. Зараз є центром кола довіри, комунікатором, одним із тих, хто організовує, тих, хто надає допомогу. І воно вміщується. Він відкрив свою квартиру, де ночують там десятки активістів. Україна – це його машина готова блокувати. Україна – це кидатися під Україна – це міліцейським машинні бронзбойти. І ми, тобто, друзі, обов'язково відстоїмо своє право бути європейцями. Він побачив інших людей, заради яких варто боротися. Не забуваємо, що центр Європи знаходиться не де-інде. Не в Брюсселі, не в Парижі, не в Франції, а знаходиться у нас, в Україні. Детройт, не питання. Якщо у вас буде якась акція, і ми європейцями і колись не забуваємо також про історію, то напишіть нам, і ми спробуємо зробити для вас також таке включення та деміст. І німці, і інші представники династії. Ми будемо ставити свій екран. Хто ми, звідки йде. Субота, неділя, ми спробуємо провести зустрічі з активістами. З активістами у нас в новій студії. Дивіться, у мене ще остання. Це буде достатньо цікава дискусія, і ми там зможемо бути включення в режимі телемосту. З хлібом і сіллю. Що, викладаємо там хліб сіль? Печемо, давайте печемо, на завтра багато хліба. І зустрічаємо гостей. Добре.
Друзі, це, коротше, позитивні такі ідеї. Друзі, ви бачите, що у нас надзвичайно насправді гарна ніч, вона насищена, ми чули з вами вже різних виконавців, але зараз буде той вид музики, власне кажучи, яку, напевне, певна частина нашої сьогоднішньої аудиторії, скажімо так, не чула. Людина, яка стоїть за моєю спиною, виступає в клубах, нічних клубах, в Сполучених Штатах, Франції, Німеччині, Великобританії і інших країнах. А зараз вона приїхала саме для нас. Один із тих, дякую, повідомляють про два автобуси діжеста в Україні. По Броварському проспекту. Можливо, є необхідність, не кажу, можливо, зробити на або Ютубі, або на стрімі, виставити кілька десятків веб-камер, які б показували під'їзди до Майдану. Це як ідея для наших техніків. Можливо, це був один з варіантів. Усі йти веб-камерами, всі під'їзди до центру міста і пустити їх в ефір. Шановні друзі, мені підказують, що надто голосно кажу, тримати мікрофон подалі. Намагатимусь. Повідомлення від нашого колеги. Висока прическа. Петро, дякую. Інформація від нашого кореспондента з Академмістечка. Чотири автобуса в районі метро Академмістечка. Висадили людей і поїхали. Я казав про Академмістечко. Чотири автобуси привезли людей. Висадили їх і поїхали кудись бік Гостомеля. Це точно. Ці товариші владу здавати не будуть. Це не Кучма. Вони будуть триматися руками і ногами. Але ж не всі захочуть тонути з ним, правильно? Нагадую, ви дивитесь спільне бачення. 24 години на добу. 21 день повстання. Повстання на Євромайдані. Ми з вами, трансляція цілодобова. Спільне бачення працює тільки для вас. Ми єдині вели трансляцію весь цей час. Цілодобово. Спільне бачення є волонтерською організацією. Ми не професійні журналісти, ми не отримаємо зарплату. Ми працюємо, тому що це потрібно нам. Ми працюємо, тому що потрібно вам. Частина камер на відеопробках або контролюється ззовні, або є зациклені на певний запис, або виробляються в конкретний період. Це вже було. Велком! Торонто з вами. Велком! Люди, з яких висадив на Академмістечку, спортивної зовнішності.
підрозділ міліції. Може бути, що це перекидують солдат, перевдягнути громадянські. І ще в броварах, в магазинах біля частини беркутівцям відмовляють продавати продукти. Ось, чуєте? Солідарність. А ще, в містах у Києві, іде шириться ідея «Свій до свого по своє». Активісти Майдану йдуть до магазинів чи до торгових марок, які підтримують Майдан і купують у них «Свій до свого по своє». Це наш пароль буде, добре? Той, хто значить за ЄС. Нью-Йорк, привіт! Шановні друзі, повідомте, чи є картинка. Картинка з'явилася. Шановні друзі, ми і далі потребуємо все те, що ми раніше казали. Потребуємо бензину, потребуємо підтримки для роботи нашого юстріма, тобто інтернету. Тому прохання подивитися на наші реквізити, підтримувати нас копієчкою. Будь-яка допомога для нас є актуальною. Крім того, шановні друзі, не дай Бог, якщо щось трапиться з нами, ми закликаємо підтримати цей рух спільнобачення, не зупиняти трансляції, показувати динамічний Майдан в інших містах. Прапор не має впасти. Ми наближаємося до 8 мільйонів переглядів, шановні друзі. Це вже буде скоро рекорд. Перепощують, будь ласка, наше посилання на наш ефір. Розміщуйте цей ефір по різним джерелам, особливо ВКонтакті і Однокласниках. Чим більше нас побачать на сході і на півдні, тим краще. Ми говоримо правду. Ми розповідаємо житейські історії, ми говоримо про те, що думають люди, що вони кажуть. Не політиків, а людей. Для людей і про людей. Чикаго, ми з вами. Свій до свого по своє. Хлопці, наш монітор пропали. Дякую, Детройт. Піднімаємо руки трошки тко. Добре. Опускаємо. Піднімаємо. Погрілись. Опускаємо. Погрілись. Піднімаємо. Опускаємо. Ще раз підняли. Погрілись. Бостон. Головне, долоні тепли. Бостон, долоні, ми з вами. І опустили. How are you? Дуже. Тепли. Опустили. Ще раз.
Мене теж Олекса 61, мене теж дійсно цікавить, на яких батарейках працює Руслана. Стільки енергії. Нема навіть у нашого джеджея Толі, який вів ефір 40 годин. Але Майдан надихає. Тут енергія в повітрі, тебе можна навчитися до неї підключатися. Так, я трошки покажу іншу картинку, якщо ви дозволите. Добре. Дякую, Бутончик. Завжди, який дуже добре.